Доброго дня, колеги! Мене звуть Олена Іванівна Подлянова, я доцент кафедри дитячих хвороб, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про ультразвукове дослідження легенів у дітей при пневмонії. Ще десь 5 років тому, коли ми починали вивчати цю методику, я дуже багато уваги приділяла в своїх лекціях саме історії, походженню цього методу, фізики його та всім впровадженням, які відбувалися після того, як цей метод був запропонований. Проте останні події минулого року призвели до того, що про УЗД легенів знають не лише лікарі, але й пересічні громадяни. Тому дозвольте не торкатися історичних посилань, літератури тощо, а сьогоднішня лекція, вона буде більшим майстер-класом, і ми будемо говорити безпосередньо про практичне використання цього методу. Проте, перш ніж говорити про методику, ми повинні говорити про ті настанови, які дозволяють нам використовувати цю методику. І я хочу представити вам адаптовану клінічну настанову з діагностики та лікування позалікарняних пневмоній у дорослих, яка була опублікована у 2019 році, і в ній більш ніж сторінка приділена саме ультразвуковому дослідженню плеври та органів грудної клітини. Проте набагато раніше, ще в 2013 році, в Україні був опублікований підручник для студентів вишів медичних, в якому також багато уваги було приділено саме використанню цього методу УЗД легенів у дітей при діагностиці патології плевральної порожнини. А роком пізніше, в 2014-му, були опубліковані клінічні рекомендації з діагностики та лікування позалікарняної пневмонії, в яких ціла сторінка також була присвячена УЗД легеням. Це ті регламентуючі документи, які є у нас в країні. Що ж відбувається за кордоном? Це австралійський протокол з лікування пневмонії у дітей, датований 2015 роком, і ви бачите, що в цьому протоколі пропонується використання УЗД як метод, який дозволяє обстежити пацієнтів дитячого віку із підозрою на пневмонію. У 2018 році цей документ був переглянутий, проте відношення щодо УЗД легенів залишилось таким самим. Канада, 2018 рік. Рекомендації з діагностики та лікування позалікарняних пневмоній у дітей пропонують біля ліжка хворого використовувати УЗД як метод, який допоможе діагностиці пневмоній і її ускладнень. Американська асоціація педіатрів 2017 рік в своїх рекомендаціях щодо лікування пневмонії вказує, що УЗД може бути використано як додатковий метод у ліжка хворого для діагностики та спостереження за пацієнтом дитячого віку із пневмонією. А в 2018 році ультразвукова ехографія легенів вже відноситься до діагностичних тестів на пневмонію. З ремаркою, що, можливо, в майбутньому УЗД взагалі зможе замінити рентгенологічний метод для діагностики. Останнє таке велика робота, яка була присвячена УЗД легенів у дітей, це неонатальна ультразвук легенів, опублікований у 2019 році. Підводячи черту під цією частиною нашої з вами розмови, я хочу вам звернути вашу увагу, що наші українські дослідники, педіатри, були швидко відреагували на ті нові технології, які були запропоновані і почали впроваджуватися в Європі. Бо ви знаєте, що в 2008 році був опублікований цей Blue Protocol, який є абеткою ультразвуку легенів на сьогодні. І дивіться, в 2008 році він опублікований, а в 2013-му вже в нас в країні є підручник, який пропонує вивчати цей метод і використовувати його в дитячій практиці. І ми були попереду, педіатри, попереду не лише наших терапевтів, але й попереду педіатричних спільнот багатьох розвинених країн. Тому є чим пишатися.
Тепер ми переходимо безпосередньо до методики і техніки дослідження. Перше запитання, які апарати ми можемо використовувати? Будь-які, які працюють в режимі реального часу. Якої спеціальної підготовки пацієнт не потребує? Дослідження може проводитися в будь-якому стані пацієнта. Якщо він активний, якщо він може виконувати ваші пропозиції, ваше прохання, то ви можете робити на затримці вдоху, на видоху, і ви можете повертати пацієнта, можете піднімати, опускати руки тощо. Якщо пацієнт без свідомості, ви так само можете проводити ці обстеження, неважливо, він на ШВЛ або без ШВЛ, це взагалі ніяк не стосується самої методики. Далі, яке положення датчику? Положення 2. Перше положення – це перпендикулярно реберної лінії ребер, і інше положення – це паралельно лінії ребер. Якщо в нас цікавлять настройки, і у вас в апараті є настройки для легенів, це дуже добре, можете на цих настройках працювати. Якщо таких немає, ви можете використовувати поверхневий настройку для вивчення стану щитоподібної залози або абдомінальної, в залежності від того, які у вас датчики. Датчики також можна використовувати всі три. У дітей за рахунок того, що підшкірна клітковина, шкіра і м'язи невеликим шаром розташовані під датчиком, досить ефективно, взагалі найкраще дивитися лінійним датчиком. Ви бачите в верхній частині екрану картину УЗД легенів, яку виконують з використанням лінійного датчику. Далі, за моїм рейтингом, на другому місці це конвексний датчик. Ця картина зображена в нижньому куті екрану. Цей конвексний датчик добре використовувати у дорослих пацієнтів, у пацієнтів з високим індексом маси тіла, коли досить товсті шари підшкірної клітковини, м'язів тощо. Третє місце займає фазований датчик, хоча він був в основі цього протоколу, але це було пов'язано з тим, що основа блу-протоколу – це не ретельне дослідження легенів, а це дуже швидкий аналіз стану пацієнтів по багатьох органах для того, щоб визначити найбільш небезпечну якусь проблему і почати її лікувати. Тому в педіатрії лінійний датчик – це перше місце, далі конвексний, фазований ми практично не використовуємо. Техніки сканування. Якщо ми йдемо до абетки, до блу-протоколу, то від того, що ця техніка була запропонована в ургентній медицині, то точок, на яких треба буде ставити датчик, дуже небагато. Ви бачите, ці точки, їх задача, коли датчик стоїть на цих точках, побачити якісь життєзагрозливі стани, або рідина в прилевральній порожнині, або якась повітря, або ще щось. Якщо ми шукаємо зміни в паренхімі легенів, якщо ми хочемо поставити або виключити діагноз пневмонії, то більш ретельніше буде, прискіпливіше буде обстеження, і для дорослих італійські, російські і інші автори пропонують ось таку методику, коли вибираються певні площі, і по цим площам датчик переміщують зверху вниз, а ще і зигзагоподібно. Ну, на нашу думку, для дітей це не треба робити, це трохи заплутає пацієнта, і ми використовуємо звичайний простий метод, який і вам пропонуємо використовувати в своїй практиці. А саме, ми беремо стандартні анатомотопографічні лінії, і по цим лініям зверху донизу опускаємо датчик, спочатку перпендикулярно до лінії ребер, а коли знаходимо якусь зону інтересу, то ми можемо повернути цей датчик паралельно лінії ребер і ще прискіпливіше подивитися цю зону. Таким чином ми провели дослідження, тепер ми повинні внести отримані результати в протокол. Форма протоколу буде залежати від того, в якому відділенні ви працюєте, який ви лікар за спеціальністю, яку ціль ви переслідуєте, проводячи УЗД легенів у пацієнта. На даному слайді ви бачите протокол у формі таблиці, куди ви просто будете заносити ті
результати, які ви отримали під час обстеження, і це буде така звичайна констатація того, що ви бачили. Цей протокол поширений, звичайно, це протокол з реанімаційного відділення. В ньому, окрім того, що ви будете вносити в таблицю результати УЗД-дослідження, ви також сюди будете вносити ще і показники стану інших органів та систем пацієнта, результати аналізів, його лікування медикаментозного або проведення якихось інвазивних втручань. Ми не відділення невідкладної допомоги, тому в нас нема таблиць, і ми описуємо більше ту картину, яку ми бачимо під час проведення УЗД легенів, використовуючи такий сегментарний підхід. По-перше, ми проводимо обстеження по анатомо-топографічним лініям і по поверхням, тому в нашому протоколі буде вказано по передньо-боковій поверхні, по задній поверхні. Далі, по такій-то лінії, наприклад, по середньоключичній лінії. І ми вказуємо проєкцію сегменту, в якому ми бачимо ті чи інші патологічні зміни. Це дуже зрозуміло для звичайних лікарів, тому що ми звикли отримувати результати рентгенологічного дослідження легенів, в якому також прописують сегментарні ураження. І тому лікарю, який має рентгенологічну картину, який знає, як її читати, досить нескладно буде оцінити, зрозуміти, що бачить лікар, який проводить УЗД-дослідження, або самому лікарю буде простіше провести це дослідження. Тепер ми переходимо, перш ніж говорити про патологічні зміни, ми повинні зрозуміти і побачити, як виглядає нормальна УЗД-картина грудної клітини. Для цього ми далі повинні поставити, як показано на картинці, верхня картинка – це перпендикулярно до лінії ребер, нижня – це паралельно до лінії ребер. Відразу під датчиком, під номером 1, ми побачимо шкіру, під номером 2 – підшкірну клітковину, далі буде під номером 3 м'язи, це грудні м'язи і м'язи між ребер. Далі такі округлі тіні темного кольору, це поперековий зріз ребер, і за ними тягнеться акустична тінь від цього утворення. І під номером 5 ми бачимо білу, тобто гіперехогенну лінію, яка називається лінія плеври. Це те, що ми будемо бачити під час ультразвукового дослідження. І всі ці ознаки, вони відокремлюються, вони діляться на певні симптоми, які об'єднуються в певні респіраторні профілі. На сьогоднішній день існує 7 респіраторних профілів або синдромів респіраторних, або синдромів УЗД, як вам угодно називати. Проте правильно це називати респіраторні профілі. І ми сьогодні з вами будемо говорити про 4. Профіль нормального легеня, профіль інтерстиціального синдрому, альвеолярної консолідації та плеврального випаду. І почнемо з нормальної УЗД-картини. Верхня картинка зліва. Ми бачимо нормальну ультразвукову картину легеня. Це маленька дитина, бо дивіться, шкіра, підшкірна клітковина, м'язи дуже тоненьким шаром на екрані. І дуже глибоко ми бачимо саму картину легенів. Ми бачимо під ребрами гіперехогенну тонку плевру, середня картина, яка на відеопетлі, ми бачимо, рухається, а це особливо, в такт дихання. Поряд під цією гіперехогенною плеврою ми бачимо такі самі гіперехогенні паралельні плеврі лінії, які називаються А-лінії. І саме наявність А-ліній є показником того, що це досить повітряне, достатньо повітряне легеня. А-лінії – це відображення, відлуння ультразвуку від повітря, який розташований безпосередньо в легеневій тканині. Тому наявність А-лінії – це равно повітряній легені. Це ми бачимо в Б-режимі. Якщо ми перейдемо в М-режим, то ми побачимо таку двошарову картину. Ми побачимо у верхній частині екрану смугасту картину, білі-сірі смуги на чорному фоні. Далі гіперехогенна біла
лінія плеври, а під ній – зерниста картина. Авторам цього протоколу ця картина в М-режимі нагадала морське узбережжя. Тому саме симптом морського узбережжя в М-режимі і є показником, критерієм нормальної УЗД-картини. Давайте подивимося, як це виглядає в режимі реального часу. Зверху вниз – шкіра, підшкірна клітковина, м'язи, далі округлі тіні ребер і між ними також міжреберні м'язи. Під ребрами, під тінями округлих ребер є гіперхогенна рухлива лінія, це лінія плеври, під якою ми бачимо такі ж горизонтальні і розташовані на приблизно однаковому відстані одна від одної А-лінії. Це нормальна картина здорового легень. Відповідно, якщо відсутні А-лінії, якщо лінія плеври приривчаста, потовщена, якщо є відсутність ковзання легенів, якщо в М-режимі ми не бачимо двохшарової картини, а, наприклад, ми бачимо лише смугасту картину або комбінацію смугастої з зернистої картини, в такому випадку це будуть неправильні патологічні зміни, і ми не зможемо вже сказати, що ця легеня є повітряна. Наступні зміни, які ми будемо бачити в легенях, наступні артефакти, а все, що ми бачимо в легенях, то є артефакти, це Б-лінії. Вони виглядають як лазероподібні вертикальні лінії, які гіперхогенні і розташовані від лінії плеври. Вони рухаються разом з рухом плеври і вони закінчуються на кінці екрану. Ці лінії генерувати можуть потовщені міждолькові перегородки. Якщо збільшується рідина в паренхімі легенів або збільшується тканевий компонент легеневої паренхими, якщо відбуваються ще якісь інші стани, які призводять до зниження вентиляції та повітряності легенів, в такому випадку, якщо зменшується повітряність, то ультразвуковий промінь, він краще буде відлунюватися, відображатися від більш щільної тканини, і тому ми побачимо ці Б-лінії. Також генерувати Б-лінії можуть мікровузлики або макроконсолідації, які розташовані під плеврою. Є правило, в одному проміжку між ребрами не може бути більше, ніж 3 Б-лінії. Якщо їх більше, ніж 3, в такому випадку ми можемо казати про те, що повітряність легенів вже страждає, вже зменшується. І легені можна поділити стан легенів можна поділити по кольору. Чорна легень, black, це здорова легенева тканина з великою 100% повітряністю, коли на темному фоні ми бачимо гіперхогенні А-лінії та лінію плеври. Чорне та біле легені відно відповідає мінімальному або середньому ступеню інтерстиціального синдрому набряку легенів, і ви бачите, що на тлі чорного картини легеня ми бачимо поодинокі, а місцями поєднані одна з одною білі Б-лінії. Картина білого легеня – це виражений інтерстиціальний синдром, коли Б-лінії досить багато, настільки багато, що ми нічого окрім білого кольору, сірого білого кольору не бачимо. І є ще сіра легеня, про неї ми будемо говорити пізніше, і ця картина буде відповідати симптому тканевому або гепатизації, коли відбувається запалення безпосередньо у тканині, в паренхімі легенів, і морфологічно це відповідає стану гепатизації. Пам'ятаєте, опечнення красне, сіре і так далі. Давайте подивимось в режимі реального часу, як буде виглядати картина УЗД легенів. Ви бачите в лівій частині віддої петлі здорову легеневу тканину. Рухлива А-лінія плеври, під ній горизонтальні А-лінії.
Далі ви бачите поодинокі B-лінії, які місцями зливаються одна з одною, і легені вже перестає бути чорними, а стає білим і чорним. Це альвеолярно-інтерстиційний синдром помірної ступені вираженості. Тут на цій відеопетлі ми бачимо, тобто ми не бачимо здорової повітряної легеневої картини, ми не бачимо чіткої лінії плеври, ми не бачимо А-лінії, проте безпосередньо від так званої лінії плеври ми бачимо велику кількість Б-ліній, яких так багато, що вони зливаються одна з одною, і безпосередньо під товстим, нечітким шаром плеври ми бачимо сіре легені, біло легені, вибачте. Проте, окрім Б-лінії, ми можемо побачити ще додаткові лінії. В протоколі Blue вони прописані як Е-лінії і Z. Щодо Z-лінії, це лінії так само починаються від плеври. Вони коротші, ніж Б-лінії, вони не рухаються в такт з диханням і вони не перекривають А-лінії. Згідно авторів протоколу, ці лінії існують, проте вони не мають ніякого сенсу, і якщо ви такі бачите, то ви не повинні бачити в них патологію або не патологію. Доки що Z-лінії констатуються, ви бачите їх, проте ви ніяк не включаєте їх в своє заключення. І є лінії, вони вертикальні, вони починаються, увага, не від лінії плеври, а від шкіри або підшкірної клітковини, або від м'язів, в залежності від того, де, в якому місці, в якому шарі розташоване повітря. Є лінії – це класичний симптом підшкірної емфіземи. Нижня картина, нижня відеопетля – це наше спостереження, пацієнт, який знаходився в реанімаційному відділенні, і ось так виглядала підшкірна емфізема в нього. Ми з вами проговорили про нормальну УЗД-картину легенів, включаючи А-лінію, плевральну лінію, рухливість плевральної лінії. Ми проговорили про Б-лінії, які до 3 в одному міжребір'ї будуть нормальними, а більш ніж 3 вони будуть вважатися патологічними. І звернула вашу увагу на так звані Е-лінії, які можуть бути симптомом підшкірної емфіземи. І проговорили, що бувають ще Z, проте вони не мають ніякого сенсу. Тепер переходимо до іншого, до наступного профілю респіраторного, а саме плеврального випаду. Зрозуміло, якщо ви грудну порожнину, в грудній порожнині відбувається скупчення рідини. Ця рідина досить чітко відображати буде ультразвуковий промінь, і тому ми побачимо і рідину, і тканину легенів, яка буде під рідиною. На верхній відеопетлі ви бачите в режимі реального часу наявність випаду, він невеликий, він відшаровує паріетальні та висцеральні листки плеври і на картині виглядає таким анехогенною чорною лінією, яка обмежована, якою є такі межі, як нижня рухлива лінія плеври та верхня менш гіперехогенна лінія. На нижній відеопетлі ми також бачимо випад в плевральну порожнину, проте цей випад більш масивний, він відшаровує, здвигає легеню донизу. Ви бачите, що легеня також змінена, зараз ми бачимо, що вона біла, проте зверніть увагу на гіперехогенні тяжі, які з'єднують легеню з паріетальним листком плеври. Це фіброзні тяжі і це картина ексудативно-фіброзного плевриту. І останній респіраторний профіль – це альвеолярна субплевральна консолідація легенів. Коли відбувається запалення, ущільнення легеневої тканини, від такої зміненої легеневої тканини буде добре відбуватися ультразвуковий промінь, і тому ми побачимо під час обстеження ось таку картину. Давайте
проговоримо, які критерії альвеолярної консолідації легенів. По-перше, вона субплевральна, тому вона буде розташована відразу від лінії плеври. Проте лінія плеври може бути нечітка в залежності від того, яка ступень ураження, який об'єм цього утворення. Далі, межі цього утворення будуть нечіткі, вони будуть рвані, і по цим межам ми будемо бачити велику кількість Б-ліній, які будуть утворювати парапневмонічний інтерстиціальний синдром. Тобто навколо темного кольору, навколо цього темного вогнища ми побачимо білий ареол інтерстиційного синдрому. Всередині цього анекогенного гіпоекогенного вогнища ми можемо побачити білі гіперекогенні структури. Вони або подовжені, або округлі. І це бронхіоли, які в тому чи іншому форматі відобразились від ультразвукового променю. Якщо ми не бачимо цих бронхіол, якщо легеня має сіру картину, то це буде симптом гепатизації або тканевий симптом, і я вам нижче покажу, як це буде виглядати. В режимі реального часу давайте подивимося, як виглядає це. З шкірою, м'язами і ребрами ми вже розібралися. Тепер ми бачимо невелику кількість рідини в плевральній порожнині. Це анекогенна тонка така чорна лінія, горизонтально розташована. Під ній ми бачимо здорову та тонку лінію плеври, під якою безпосередньо розташоване вогнище пневмонічної консолідації. Це вогнище має нечіткі рвані межі. Навколо цього вогнища ми бачимо велику кількість Б-ліній, тобто парапневмонічний інтерстиціальний синдром. І внутрі цього вогнища ми бачимо гіперекогенні включення. Ну, це не включення, це бронхіоли. Тому в даному випадку цю картину я буду описувати так. По такій-то поверхні, по такій-то лінії, в проєкції такого-то сегменту субплеврально розташоване вогнище субплевральної вогнище альвеолярної консолідації з нечіткими рваними межами. Навколо вогнища розташований парапневмонічний інтерстиціальний набряк, позитивний симптом аеробронхограми. Ми можемо порахувати розміри цього вогнища. Так, зрозуміло, що це буде дуже-дуже приблизно. Проте, якщо ви будете через день, через два ставити датчик в такому самому місці і оцінювати знов його розміри, то це допоможе вам сказати, зменшується, не зменшується, якось змінюється його форма або ще якісь показники. Тому я приблизні розміри пишу. Якщо легеня дуже запалена, якщо вона дуже щільна, то ми не побачимо позитивного симптому аеробронхограми, а ми побачимо симптом тканевої або симптом гепатизації. Чому? Як це виглядає? Пам'ятаєте, я на початку говорила про сіру легеню. Ось так виглядає ця сіра легеня. На середній картині ми бачимо дві структури панадхематозні. Це або печінка або селезінка, бо я не бачу, де стоїть датчик, тому під діафрагмою, яка відмічена такими білими зірочками, розташований паренхематозний орган. Пусть це буде печінка. А над ним в вигляді трикутника такий самий за ультразвуковою картиною орган, проте це запалена легеня. Зліва та справа ми бачимо, як така сама легеня з позитивним симптомом гепатизації, вона знаходиться в рідині, яка заповнює порожнину, грудну плевральну порожнину. І на цих трьох картинах ми бачимо позитивний симптом гепатизації, ми бачимо симптом, який говорить про плевральний випід. На даному слайді ми бачимо, стоїть мітка в проєкції 10-го сегменту зліва. Що ми бачимо в самій картині? Ми зліва бачимо запалену легеню, яка малорухлива,
Її нижня частина, ви бачите, такого сірого кольору. Під нею розташована діафрагма і далі селезінка. Бачите, що селезінка і нижня частина легеня, вони однакові за своєю структурою, за своєю характеристикою ЗД. Більш проксимальніше ми вже бачимо, з'являються позитивний симптом аеробронхограми і бачимо нерівні края з інтерстиціальним синдромом, нерівні межі цього вогнища з інтерстиціальним синдромом. Тут також альвеолярна консолідація, сегмент нижній, не знаю який, бо нема мітки, він мала рухлива частина легеня, яка розташована на діафрагмі, і під діафрагмою також паренхематозний орган. Тут ми бачимо в проксимальній частині ураженого легеня позитивний симптом аеробронхограми і також на рівні края. Це пацієнт, який при рентгенологічному дослідженні мав полісегментарну пневмонію, яка була візуалізована в першому та другому сегменту справа. Тепер подивимось, що ми бачимо на УЗД-картині. Ліва відеопетля, ми бачимо потовщену, нечітку гіперехогенну лінію плеври, від якої розташована велика кількість Б-ліній, які дають нам картину білого і чорного легенів. На правій відеопетлі ми бачимо, крім цього інтерстиційного синдрому, ми трохи зрушили датчик з першого на другий сегмент перейшли, і ми бачимо субплевральну розташовану консолідацію, яка має позитивний симптом аеробронхограми. Таку картину ми будемо описувати як субплеврально розташована консолідація приблизних розмірів з позитивним симптомом аеробронхограми, з нерівними рваними краями, з інтерстиційним парапневмонічним синдромом, набряком тощо. Тут пацієнт з лівосторонньою полісегментарною пневмонією, яка локалізована по даним рентгенологічним в 8 та 9 сегментів зліва. На верхній відеопетлі ми бачимо спочатку здорову легеневу тканину, бачите, а лінії добрі, а далі невелика кількість інтерстиційного синдрому, невелика кількість Б-ліній. Якщо ми трохи зрушуємо датчик від передній під пахвові лінії до середньої, то ми вже більш чіткіше бачимо картину, це нижня відеопетля, де бачимо нижній частину легеня, яка нерухлива, яка малорухлива, яка це вогнище має нерівні края і також інтерстиційний синдром, який розташований по периферії цього вогнища. Далі ми продовжуємо переміщати датчик, переходимо в проєкцію 9 сегменту і верхня відеопетля. Ми бачимо дуже добре, і в найнижній також видно, ми бачимо дуже добре вже сіру легеню, нижня частина, бачите, така трикутної форми, да? Вона сірого кольору, вона така сама, як і паренхематозний орган, а в даному випадку це селезінка, розташований під діафрагмою. І ще, що цікаво, це зменшена в розмірі частина легеня, цей трикутник, він ніби плаває в анехогенному просторі, в рідині. Тобто ми тут ще бачимо і випад в плевральну порожнину. Ось це плавання легеня, консолідованого легеня в порожнині, його рухи були описані як позитивний симптом медузи. Це пацієнт, який має лівосторонню полісегментарну пневмонію аж в 3 сегментах. Ось так виглядає рентгенологічна його картина, і таким чином виглядає описання цієї рентгенологічної картини. Складно поставити діагноз? Ну, для тих, хто не читає кожен день рентгенологічні знімки, мабуть, буде певні труднощі для уточнення для цього запалення і характеристики цього запалення. Давайте подивимось, як це виглядає під час ОЗД-дослідження. Ми бачимо велику
за розміром. Велике вогнище нездорової, ненормальної легеневої тканини, ось все це, що буде зараз на екрані переміщатися, це все запалена легеня, яка закінчується ось тут нерівними рваними краями з інтерстиційним синдромом. Проте в цій легені, в цьому вогнищі, ми бачимо багату кількість гіперхогенних таких лінійчастих структур, тобто з позитивним симптомом з аеробронхограми. Це пацієнт, який має правосторонню полісегментарну пневмонію в 5 та 10 сегменті. Я вам показую схему, бо це досить непроста для діагностики пневмонія, бо 5 сегмент він трохи перекриває 10, якщо ми будемо дивитися на пацієнта в анфас. Тому ось таким чином виглядав рентгенологічний знімок цього пацієнта. Ви бачите проблему, яку описують в 5 і також 10 сегменті. І таким чином ми побачили зміни в проекції 5 сегменту. Ми поставили свій датчик перпендикулярно до лінії ребер в проекції правої середньоключичної лінії і опускали його знизу, зверху вниз. Ми спочатку бачили здорову легеневу тканину, а далі ми бачимо нерівні межі переходу здорової тканини в темну частину легеня, в якусь змінену, і ми бачимо великий об'єм легеня, який хоч і рухається, проте взагалі не має повітряності, а має позитивний симптом аеробронхограми. Це я вам хотіла показати, як можна в динаміці відслідкувати зміни, які відбуваються у пацієнта на протязі лікування. Права картина – це той патологічне вогнище в 5 сегменті, яке ми бачили на початку лікування. Здорова легенева тканина, ось вона переходить, ось це темне таке трикутне утворення, яке є пневмонічною консолідацією. Ліва відеопетля, ми бачимо зменшення розмірів цього утворення трикутного. Так, ще залишається і ущільнення легеневої тканини, залишається позитивний симптом аеробронхограми, проте розмір його зменшені. У цього пацієнта досить таке було цікаве, ну не цікаве, типовий перебіг. Він поступив з інтоксикацією, дерентгенна пневмонія, наозидопневмонія великих розмірів. Пацієнт отримує по протоколу стартовий антибіотик в достатній дозі, проте його стан не покращується на першу добу, не покращується на другу, задишки не погіршується, але проте залишається температура. У лікарів виникає запитання, чи може треба змінити антибіотик, чи може треба додати якісь інші антибіотики, зробити терапію більш інтенсивною. Проте ми ставимо датчик на легені, ми бачимо, що хоч ще зберігається температура, проте вогнище не збільшується, не з'являється рідина, не з'являються якісь інші вогнища в інших проекціях, інших сегментів. Тому ми приймаємо таку тактику ще почекати. На третю добу використання антибіотика стан пацієнта покращується, і він починає далі виліковуватися так, як треба виліковуватися при пневмонії з правильно підобраною терапією. Тому для діагностики і, що дуже важливо, для динаміки спостереження, динамічного спостереження з такими пацієнтами, ОЗД-метод дуже добрий. І останнє, я вам хочу показати картинку, відеопетлю, пацієнт, який правостороння пневмонія в проекції С5, так виглядає рентгенологічний знімок. І зверніть увагу, якщо попередні відеопетлі, там хоч і запалені були легені, проте вони рухалися досить добре в такт диханню, в даному випадку дуже мала рухливість, проте дуже добре видно бронхіоли. Гіперхогенні такі утворення всередині альвеолярної консолідації. Це ми з вами подивились, як корелює
стан пацієнта, рентгенологічна його картина з ультразвуковою картиною. Тепер давайте подивимось, як відбувається кореляція, як співпадають зміни, які є у пацієнта з ковід-пневмонією під час комп'ютерної томографії, і що ми бачимо на ультразвуковому, під час ультразвукового дослідження. Верхня картина – це пацієнт з невеликим ураженням легеня. І на ультразвуковому дослідженні ми з вами будемо бачити переривчасту лінію плеври, маленькі суплевральні консолідації, і від них будуть розташовані зверху вниз позитивний симптом, позитивний Б-профіль, Б-лінії, які будуть місцями зліватися. Нижче картина більш виражена ураження на КТ, і ми бачимо під час ультразвукового дослідження зникнення лінії плеври, тому що від неї відлунюється велика кількість Б-ліній, які зливаються і надають нам картину білого легеня. Далі ми бачимо на верхньому фото пацієнта з великим ураженням легенів, на який підтверджується даними КТ. Проте це ураження більш глибоке і поверхнево розташована невелика кількість цього ураження. Тому під час ОЗД-дослідження ми можемо побачити зміну переривчасту лінію плеври, її зміни і велику кількість Б-ліній, які будуть розташовані від цієї мікроконсолідації, так і від плеври. На нижньому фото ми бачимо суплевральне розташоване патологічне вогнище, яке змінює стан плеври. Вона перестає бути гіперхігенною, гладкою, тонкою, вона розшаровується, вона стає переривчастою, і це ми можемо побачити на поряд розташованому фото. На верхньому фото ми бачимо нібито невелике ураження на КТ, і це ураження, що важливо, розташоване суплеврально. Тому ми бачимо під час УЗД-дослідження повну зміну лінії плеври. Ви бачите на лівій частині фото, вона тонка гіперхогенна, а на правій частині її взагалі немає, тому що під нею розташовані консолідації, такі маленькі темного кольору утворення, які закривають, які не дають відображатися від нормальної плеври, бо її там немає, і позитивний Б-профіль від цих мікроконсолідацій. І на нижньому фото ми бачимо також суплеврально розташоване ураження, проте воно об'ємне, і на УЗД змінюється так само лінія плеври. Ми бачимо велику кількість суплевральних консолідацій різних за своїм розміром і з розташуванням, і під ними велика кількість Б-лінії, Б-профіль. Тому у пацієнтів з пневмоніями, це ковідні пневмонії або це пневмонії іншої етіології, ми будемо реєструвати три основних профілю патологічних. Це профіль суплевральної консолідації, це профіль інтерстиціального набряку і це профіль пневмонічного випаду. І якщо нема ніяких змін, то ми побачимо у пацієнта профіль здорової легеневої тканини. На сьогодні це все, що я вам хотіла розказати про ОЗД легенів, про практичне використання ОЗД легенів. І хочу вам нагадати, що ми лікарі, і ми постійно в своїй практиці використовуємо знаряддя праці. Це наші руки, це наш мозок, це ларингоскоп, це фонарик, шпатель, фонендоскоп, і зараз ми вже прийшли до того, коли з нашим знаряддям праці стає ультразвуковий датчик, і не лише для лікарів УЗД. Тому розвивайтесь, еволюціонуйте, ми з радістю вам в цьому будемо допомогти. До побачення!